Всеукраїнський різдвяний етнофестиваль «Дар Днесть Пребагатий» зібрав 8 фольклорних колективів з Хмельниччини та України. Учасниця львівського гурту «Родовід» Івана Шевчук на фестивалі у Хмельницькому втретє. Каже, цьогоріч привезли 5 колядок. Ми приїхали з прадавніми колядками, з такими, як казала моя баба, старосвітськими колядками. І 2 колядки ми привезли з Ланківщини, вже такими про Різдво, направду. Ну, вже браття-сусід. Забудьмо клопіт, покиньмо біди. Ну, така колядка. Це навчила нас Даниїла Яківна Байку, народна артистка. Вона етнічна лимкиня, і вона нас навчила таких колядок лимківських. Фольклорно-етнографічний гурт села Острівчани Кам'янець-Подільського району привіз на фестиваль колядки «Пане господарю» та «Маланка», каже його учасниця Віталіна Андрійчук. Ми сьогодні будемо представляти нашу колядку, яка існує з 1860 року в нашому селі. Коли відкрилася церква, то весь час, відколи церква, від тої пори і ця колядка в нашому селі існує і передається з покоління в покоління. Раніше цю колядку церковники колядували, тепер ми підтримуємо їх теж. Головна мета фестивалю – познайомити хмельничан з носіями традиційної української культури, зокрема з колядками та щедрівками різних регіонів України, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Фестиваль кожного року змінює свою назву, але концепція його залишається незмінною, і це знайомство з традиційною такою українською культурою, з фольклором, саме від його носіїв, від тих колективів, які, скажімо, складаються з тих людей, які мають повсякденні свої клопоти, роботу, але змалку, переймаючи у своїх бабусів, дідусів, пращурів своїх цю культуру, вони її продовжують підтримувати і от на Різдво безпосередньо збиратися і колядувати. Хмельничанин Борис Лободюк шанує українські традиції, тому не міг оминути фестиваль. Колядки щедрівки – то є духовна культура надбання нашого наряду, то є наші предки, то є наші корені України, тому не прийти, не послухати у виконанні наших же ж провідних колективів, як музичних шкіл, так і культурно-мистецьких центрів, то було б неправильно. Це обов'язково треба слухати, вони дають насолоду, наснагу, вони звеличують душу, бо то і є складова частина різдвяних свят. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.